Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Всім привіт! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами Синоптикет. Готуйтеся слухати, що буде 8 грудня. Точно буде вівторок, а решта інформації, як завжди, у синоптиків із варіаціями. Візьмемо хоча б обласний центр. Термометр покаже 0-6, а відчувати будемо як -5, -11. Непогані варіації, скажіть. Мороз і сонце – це про вівторок. День буде принципово ясний, але і так само холодний. Високий атмосферний тиск, поривчастий східний вітер і без опадів. У Марганці та Нікополі хмарно з проясненнями. Температура повітря від 0 до -4, а насправді від -6 до -11. Надмірний тиск атмосфери і свіжий східний вітер з поривами до 12 метрів за секунду. У Жовтих Водах і Кривому Розі сонце ховатиметься за хмарами. Опадів на погодній мапі не бачу. Температура повітря від -1 до -4. Відчувати будемо як -7, -10. Одягайтеся тепліше, не вірте градуснику. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. Ваш вівторок ясний і сонячний, але теплим я б його не назвав. На термометрі від 0 до -7, а насправді до -12. Без опадів, зате з поривчастим східним вітром. Тиск атмосфери повертатися до нормальних цифр не збирається. Ще довго. Отже, зверніть на це увагу і бережіть себе. 8 грудня – День пам'яті святого Климента, Папи Римського. В народі просто Климентів день. І прикмету наші предки нам передали в День святого Климента. Зима клин клином вишибає. Починається пора сильних морозів, які навіть у міцного чолов'яги сльозу витискають. І ще одна цікава деталь. Селяни дуже боялися побачити польових мишей. А все тому, що їхнє наближення до хат віщувало небачено сувору зиму. Давайте разом скажемо «Миші геть!» і на цьому закінчимо. З вами був Синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!